В Україні 9, на Інтері підсумок інформаційного ранку середи. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. У районі Золотого лунають ворожі обстріли. Окупанти вели вогонь із гранатометів. Проте у штабі запевняють, поза межами ділянки, де раніше відбулося розведення військ. Загалом за добу зафіксували 15 ворожих обстрілів, переважно гранатометних. Один вогневий удар стався сьогодні у районі Новотошківського. Знову застосували гранатомети. Нагадаю, напередодні в день під час бойового завдання двоє армійців підірвалися на вибуховому пристрої поблизу Новотроїцького. Обох доправили до Волноваської районної лікарні. Стан здоров'я одного пораненого важкий, іншого – середнього ступеня важкості. На передових позиціях українських армійців напередодні побував наш кореспондент Ігор Ливинок. Його матеріал дивимося далі. Перший раз приїхав, непонятно було. Страшно стало, да. Потім потихоньку привик. Ну, другий раз, коли заїжджав, було страшніше, тому що вже розумів, що це. Передував в районі Авдіївки. Денис, боєць українського війська, розповідає, як потрапив сюди. Вчився на зварювальника, у 19 підписав контракт. Родом з Курахова, це за 50 кілометрів звідси. Каже, там Україна, а тут війна, нав'язана телевізором, який поширює російську пропаганду. Телевізор, звісно. Там говорять одне, тут друге. Ситуація тяжела, напряжена, якби... Провоцируємо. Основно мені провоцирують. А це Володимир, корінний луганчанин. Там працював на м'ясокомбінаті. Я до війни обжарчик, термообробочик м'ясних ізделій, ковбасу жарю. Та влітку 14-го Володимир з родиною покинув Луганськ. Взявся до зброї. Відтоді воює вже 5-й рік. І добре усвідомлює, хто саме вигнав його з рідного міста. Так козачки, російські солдати вже були. На перекрестках стояли. Это обстрел аэродрома минометом, и когда погранзаставу брали. Неохота, чтоб русский сапог мою землю топтал и все. І таких, як Володимир, уродженців Донбасу в підрозділі чимало. Воюють не перший рік. Мотивації задосить. У Юрія родина мешкає в Авдіївці. Кілометра за 3 від цих окопів. У мене как-то сім'я настроєна в цю сторону більше. Не тому, що я там. Тож солдат каже, відступати йому нікуди. Потрібна перемога. Раз воно так вийшло, ну, хтось це має робити, правильно? Ну, що зробиш? Будемо сподіватися на краще. З Донецької області Ігор Ливинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». На хабарі погоріла керівниця одного із головних департаментів Офісу президента. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Детективи задокументували факт вимагання 300 тисяч доларів за сприяння у призначенні на керівну посаду до НАК «Нафтогаз України». Чиновницю, її спільницю, екс-заступницю міністра культури 2011 року та інших учасників затримали під час одержання першого траншу 150 тисяч доларів. Наразі за участі працівників СБУ здійснюють невідкладні слідчі дії. Місія Міжнародного валютного фонду почне працювати в Україні у четвер. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, 14 листопада в Києві будуть обговорювати нову програму співпраці з МВФ. Раніше у Нацбанку повідомляли, що ця програма розрахована на 4 роки, а обсяг її фінансування – щонайменше 10 мільярдів доларів. Про можливі помилки у платіжках за комуналку попереджає Мінсоцполітики. Йдеться про випадки ненарахування суми пільги за жовтень. Адже з цього місяця діє новий механізм нарахування, зазначають у відомстві. Тим, хто знайде неправильні розрахунки, радять звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання. У Мінсоцполітики нагадали, що з листопада українці отримуватимуть квитанції з повним розміром платежу, а субсидію даватимуть грошима. Інші пільговики сплачують, як і раніше, частину платежу, а суму пільги за них перерахує Ощадбанк. Швидка допомога без коліс. На Рівненщині понад половина автопарку медтранспорту зношена. Карети швидкої часто виходять з ладу, коли їдуть на виклик. Деталі ситуації з'ясовувала Сніжана Сидорук. Оце на фарнері, знизу нема нічого. Все загнило. Нема до чого, не клей, нічого. Ого!
Альбом треба бути. Носілкам 30 літ. Салон прогнив, двері ледь відчиняються. Це єдина карета швидкої у селі Нова Українка. За 15 років він пробіг 700 тисяч кілометрів. Обслуговуємо ми 12 сіл і садові ділянки. Це приблизно 13 тисяч населення. З першого разу не заводиться, по дорозі ламається. У нас є тут село таке Різвинка. Там дороги, як після війни. Там навіть 20 кілометрів в час їхати не буде. Старенький УАЗ, як могли, відремонтували водії. Машина вже давно своє відпрацювала. Однак і на таку таблетку чекають хворі. А це вже автопарк обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. На балансі центру знаходиться 134 автомобілі. З них 60% наявного цього транспорту мають 100% знос, тобто підлягають списанню. Центр обслуговує всю Рівненську область. Щодня більше як 700 викликів. 300-тисячне місто цілодобово обслуговують всього 15 автівок, а треба хоча б 24. Це наш зламок, гнилий повністю, що тут, що спереду, що знизу. Востаннє спецавтомобілі від держави місто отримало у 2014 році. Відтоді 5 автівок передав благодійний фонд, ще 2 машини виділила держава. Щоб хоча б частково оновити пар швидких, треба півсотні нових карет. Одна така автівка коштує понад 2 мільйони гривень. Проте на це ані в області, ані в міста коштів немає. А гроші з держбюджету затримуються. При потребі десь 200 мільйонів річні, у нас наразі кошторис складає 167 мільйонів. Значить, не вистачає коштів на заробітну плату, на ремонт автомобілів, на спецодяг для медичного персоналу, на ремонт і повірку медичного обладнання. Медики з острахом чекають сезонних захворювань, адже тоді кількість викликів збільшується втричі. Та чи буде на чому виїжджати до пацієнтів? Сніжана Сидрук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У церкві на Закарпатті під шаром вапна знайшли стародавні фрески. Уже встановили, їх нанесли ще в 14 столітті. Зображення дуже добре збереглися. Подробиці дізнавалася Мар'яна Мартин. Вишківському храму більше як 700 років. Науковці кажуть, уперше святиня згадується в одній із грамот угорського короля Ласло IV у 1281 році. Відтоді церкву неодноразово перебудовували. Настінні ж розписи нині цікавлять науковців. Бачимо круги, палаючу зірку, птахи. Це щось все символізує. Це якусь подію може символізувати, але на сьогоднішній час дуже важко розшифрувати ці значення. Наприклад, птахи – це війська зображують, палаюча зірка – це притаманна для кальвінізму. Із 15 століття храм належить протестантській церкві. Однак цього літа під шаром вапна історик з Угорщини знайшов досі невідомі фрески. Він той знайшов на цьому стіні, іменно відкрив такий маленьке вікно, що показував іменно причастя перше тут, і відкрив ще одне вікно той, там, де цілує Христа. То, що чудо у нас, то, що це ніхто не знав. Таємна вечеря, розп'яття Ісуса, воскресіння. Ці зображення свідчать, у храмі, очевидно, молилися й католики. Адже протестанти традиційно не зображають на стінах біблійні історії. Фрески чудово збереглися, а їх появу відносять до 14 століття. Зображення на стінах – це якби Біблія для бідних була. Люди не могли читати, писати, а коли священик розказував проповідь, він тоді показав, от яка подія. Наприклад, як ми тут бачимо події. Про те, що храм був свого часу католицьким, свідчить і його форма – ротонда. Будівля має 2 частини – святилище, де відбувалися меси, та корабель, де збиралися люди. Історики припускають, що стіни так званого корабля теж розписані у 14 столітті. Однак за протестантськими канонами стіни у церкві мають бути білими. Тому які секрети під шаром вапна? Наразі загадка. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Бундестаг повторно проголосує за пом'якшення газової директиви для російського газопроводу «Північний потік-2». Попереднє голосування у ніч проти 8 листопада німецький парламент провалив. Директива набула чинності 23 травня цього року. Вона, зокрема, передбачає поділ компаній, що постачають і транспортують газ. Це означає, що компанія-оператор «Північного потоку-2» має бути незалежною від «Газпрому». Та у Берліні твердять, «Північний потік-2» звели до запровадження нової директиви, тож вона на нього не має поширюватись. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді під час музичного спектаклю чоловік увірвався на сцену та напав із ножем на акторів. Він встиг поранити двох чоловіків і одну жінку. Тепер потерпілі у лікарні. Їхній стан стабільний. Зловмисника оперативно затримали. Ним виявився 33-річний громадянин Ємену. У поліції не уточнили мотиви нападу. Євросоюз створює нову систему протиповітряної та протиракетної оборони з космічними компонентами. Проєкт «Твістер» дозволить виявляти, відстежувати та відбивати повітряні загрози останнього покоління. Зокрема, ракети. Над його створенням спільно працюватимуть Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди та Фінляндія. «Твістер» доповнить уже наявну систему протиракетної оборони НАТО. Євросоюз оштрафував Угорщину за неналежне використання коштів. Будапешту уріжуть фінансування на 10%. У Єврокомісії зазначили, що в Угорщині найслабші з усіх країн ЄС національні системи керування та контролю. Грошову допомогу від Євросоюзу там розподіляють неефективно. Країна має право оскаржити покарання, проте погодилася на штраф. Це коштуватиме Будапешту близько 1,5 мільярда євро на рік. В австралійському штаті Новий Південний Вельс запровадили надзвичайний стан через масштабні пожежі. З минулого тижня в регіоні горить чагарник. Полум'я знищило понад 150 житлових будинків. Троє людей загинуло. З вогнем борються близько 3000 рятувальників. Пожежі сприяє суха погода та сильні пориви вітру. У Всесвітній метеорологічній організації ООН заявили, що такі погодні умови склалися, зокрема, через кліматичні зміни на планеті. Очевидно, спека зіграла свою роль у цих пожежах. У квітні та жовтні на південному сході Австралії випало на 11% менше опадів порівняно з показниками, які фіксували у 1990-х роках. А Венецію затопило через сильні зливи. Рівень води у міських каналах підвищився на 1,5 метра. Нині під водою майже 15% площі Венеції. Особливо сильно в сезон повеней страждають власники магазинів, кафе і ресторанів. Підвезення продуктів стає надскладним завданням. Непереливки й місцевим жителям, а особливо тим, хто мешкає на перших поверхах. Кажуть, у квартирах увесь час сиро. І хоча й туристи знаходять у цьому певний шарм, містянам повені сильно ускладнюють життя. Зворотній бік медалі. Польща рекордними темпами виривається у світові лідери з експорту курятини. Країна торік продала за кордон понад 1 мільярд тушок птахів. Однак така статистика тривожить захисників тварин. Чому? Дивімося далі. Ці курчата лише вилупилися, але їхні дні вже буквально пораховані. Якщо висловитися точніше, то їм залишилося жити 42 дні. Саме стільки триває життєвий цикл пернатих на цій птахофабриці у Варшаві. За 6 тижнів вага кожного курчата збільшиться від кількох грамів до 3 кілограмів. Польща – європейський лідер з експорту курятини. Торік країна продала понад 1 мільярд тушок. У 10 разів більше, ніж 10 років тому. Наша курятина йде на продаж не лише у Європу, а й на африканські та азійські ринки, що виводить нашу країну у світові лідери. На цій птахофермі заселено 12 курників. У кожному понад 50 тисяч птахів. На одному квадратному метрі туляться 23 курчати. Усе автоматизовано – від регулювання температури до подачі корму та води. За рік тут проходить 6 циклів життя пернатих, що неабияк турбує захисників тварин. Уявіть собі 5-річну дитину, яка важить 150 кілограмів. Це неприродно. Ці курчата не виростають у здорових курей. Вони хворі. Споживача має турбувати використання антибіотиків на фермах. В уряді підготували звіт, де вказано, що перевірки на таких фермах – це фікція.
Фермери визнають, що годують своїх птахів антибіотиками, але наполягають, медикаменти дають нерегулярно, а їх використання ретельно контролюють. Утім, перевірити стан здоров'я кожної пташки неможливо. Ветеринар приходить на перевірку щодня, часом двоє. Вони ходять у курнику, стежать за поведінкою та фізичним станом курчат. Якщо і виникають у птахів проблеми, то переважно з травленням. Жодного ризику для споживача. Попри запевнення виробника, інциденти трапляються. Сусідня Латвія, яка 70% курятини імпортує з Польщі, скаржиться на виявлену сальмонелу в м'ясі бройлера. У жовтні там зафіксували кілька випадків масового зараження цією хворобою, зокрема в дитячих садках та школах. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Крик про рівність. Сотні жінок зібралися напередодні в університеті Женеви, щоб уголос заявити про свої права. Учасниці хвилину кричали на знак протесту проти гендерної нерівності. Зокрема, попри високий рівень життя, у Швейцарії жіноча праця оплачується на 20% менше за чоловічу. Також, за словами організаторів акції, жінки менше представлені в мистецтві, наприклад, в музиці. Суспільство і досі не сприймає серйозно жіночий гнів, а в нас багато причин для незадоволення. Саме про це свідчить наш крик. Водночас він дає можливість вивільнити емоції. Своїм криком у громадському місці ми доводимо, що ми тут. Годі терпіти, більше не будемо мовчати. Понад 1500 предметів з історії розважальних парків Діснейленд і Walt Disney World підуть з молотка на аукціоні в Каліфорнії. Триватиме він 2 дні, 7 та 8 грудня. Багато лотів збереглися ще з часів появи майданчиків у 50-х роках минулого століття. Тут, приміром, можна буде придбати оригінальні проспекти, які Walt Disney роздавав банкірам та іншим фінансистам, коли шукав спонсорів. Або ж одну із перших карт Діснейленду. Один із головних лотів – співучі птахи з одного із найвідоміших атракціонів. Його відкрили 1963 року, і він став першим, де використали аудіоаніматорні технології. Цей аукціон відстежує історію парків Діснейленд і Walt Disney World від перших документів, що стосуються обох парків, і до нинішніх часів. Причому йдеться не лише про архівні матеріали, а про предмети з парків, про частини атракціонів, про сувеніри, від попільничок до капелюхів. Торги розповідають історію одного з найбільш культових парків в Америці і в усьому світі. Випускник університету у 9 років. До такого рекорду йде вундеркінд із Нідерландів. Лоранс Сімонс завершує навчання на факультеті електроніки в технічному університеті Ейндговена, на який вступив лише рік тому. Перед тим за 1,5 року здобув атестат про завершення середньої та старшої школи. IQ хлопчика 145. Найбільше любить математику і мріє стати кардіохірургом. Ще в школі маленький геній паралельно освоїв курс медичного факультету університету Амстердама. І сьогодні у кожного з нас є привід зробити якусь добру справу. Привід офіційний, адже 13 листопада у всьому світі відзначають День доброти. Робимо цей світ кращим. І побачимося вже завтра.